Минулорічна переможець «Віва найкрасивіші» Настя Каменських і сьогоднішній номінант на премію «Потап» виконують пісню, яку вони написали спеціально до церемонії. Віва, віва, самое красивое. Только народ определит, вот так вот. На сцені відбувається грандіозне дійство, а за лаштунками напруження зростає з кожним номером. Зірки переживають за власні виступи, режисери-постановники хвилюються за всю церемонію, а глядачі і досі продовжують гадати, кому дістанеться головний приз вечора. Алеша. Ми за Ваню, а Ваня боліє за Алешу. Да, ми боліємо за Алешу. Я за Шахтер. Я за Ерику. Я голосував за Віталія Кличко і Оксану Марченко. Я болею сьогодні за Вову Зеленського і за Віру Брежнєва. Я болею за Віру Брежнєва і за Віталія Кличко. І надіюсь, що вони виграють. Я болею за Лену Кравець і за Потапа. Шоу наближається до свого фіналу. Сьогодні ми не будемо произносити ці імена вслух. Їх лица зараз на ваших глазах зійдуть з кисті художника. І вперше за 6 років проведення церемонії переможці не будуть оголошені, а будуть намальовані. А ви роздивилися, хто це? Я щастлив об'явити вам о том, що самими красивими на церемонии «Вива» самые красивые люди Украины сегодня признаны Вера Брежнева! И... Можно я это скажу? Евгений Комаровский! Давайте встречать аплодисментами наших победителей! На самом деле, я хочу поблагодарить своих извините. Я хочу поблагодарить своих родителей за то, что я была рождена в любви. Я хочу поблагодарить своего любимого человека за любовь ко мне. И я хочу поблагодарить зрителей за то, что вы своим выбором показали свою любовь ко мне. Спасибо вам большое. Я люблю вас взаимно. Я могу сказать, что в ее глазах столько любви, столько света, столько тепла. Она достойна названия «Самая красивая женщина Украины». Любовь спасет мир. Благодаря вам наши дети растут здоровыми. Спасибо вам. Главное, чему я действительно рад, рад за тех, кто отдал свои голоса за меня. Я понимаю, почему. Потому что очень много женщин просто хотят сказать спасибо. Вот они выразили так свое спасибо. Я искренне хочу... Вот чтобы мы жили с вами в стране, где детский врач может вечером одеть смокинг и пойти в Украину. Спасибо. Мы вас любим. Спасибо вам большое. Любви вам и побольше детей. Хорошие люди должны рассказаться. Ура! Як сказав геніальний письменник Антон Павлович Чехов, у людині все має бути прекрасним. І обличчя, і одяг, і душа, і думки. Неперевершена зовнішність наших зірок та їх осяяне блиском вбрання підтверджують думку відомого класика. Та чи відповідає яскравий образ внутрішнім цінностям відомих осіб? Що таке краса для них самих? У нас ще є час, щоб дізнатися про це. А для мене красива моя донечка. Вона маленька, кучерява. Нет никаких критеріїв, просто к ней должно хотеться подойти поближе. Посмотреть в глаза, рассмотреть, присмотреться, пообщаться. Вот она должна вызывать желание. Самая главная составляющая здесь – это духовная краса, душа. Если здесь красиво, то и здесь будет красиво, все остальное. Для чоловіка важливо бути не красивим, а успішним. Для человека важливо мати стабильность и семью. Красивая девушка – это уверенная девушка, девушка, которая знает себе цену. И, конечно, девушка духовная. Для меня духовность очень много значит. Человека, у которого абсолютная гармония внутреннего и внешнего мира. Не обязательно это должна быть идеальная внешность, но обязательно, чтобы это был очень хороший, душевный, светлый человек. Нужно быть счастливым, чтобы быть красивым. То есть это внутреннее состояние. Самое главное, если мужчина, мы говорим, то он должен быть красив душевно. Например, как Сергей Зверев.
Или как Виктор Павлик. Украина, я тебе кохаю. Гадаєте, якщо переможці вже відомі, свято вже закінчується. Але воно тільки набирає обертів. Ви переконаєтесь в цьому, бо саме зараз ми з усіма відомими гостями вирушаємо на грандіозне святкування до одного з найкращих столичних клубів. Вечірка у розпалі. Настав час жінкам трохи послабити корсети, а чоловікам дозволено зняти краватки. Организация любого мероприятия – это всегда небольшие сложности, это всегда не хватает последней ночи. Тем и хорош шоу-бизнес тем, что в конечном итоге происходит волшебство, и вы видите шикарную картинку. Ну, слава Богу, все получилось. Я задоволена, маю надеюсь, что телеглядач и глядач був, отримає задоволення від церемонії також. Віва, я вернусь, я обязательно вернусь. Віва. Церемонія, попри всі перепони, пройшла з грандіозним розмахом. Хтось у захваті від масштабного шоу, а дехто критикує переможців. Але все одно наступного року вся країна знову із захопленням спостерігатиме за змаганням найкрасивіших. І прагнутиме відвідати подію нагородження «Віва найкрасивіші». Бо цьому світському заходу немає рівних у нашій країні.